Бандурист Георгій Матвієв – перший українець, який потрапив до європейського джаз-бенду. Команда оркестру щорічно змінює склад. Учасників обирають найкращих з Європи, ставлять разом концертну програму і гастролюють. Таким чином майстерну гру «Одесита» побачили мільйони європейців. Окрім бандури, він заграв і на дримбі. Принцип європейського джазового оркестру – один учасник з однієї країни. Цього року це 20 музикантів, представники 18 країн. Їх відібрали і зібрали в Данії. Там гравці познайомилися і стали за два тижні одним яскравим колективом. Піаніно, саксофон, орган, гітара, бас, труба, тромбон, кларнет, барабани. Уся їхня енергетика злилася в один шалено сильний заряд. Ігор Стецюк приїхав до Данії з портфелем нот, які сьогодні лунають. У цей час до Данії прибули усі відібрані музиканти Європейського джазового оркестру 2012. Це дійсно грандіозний європейський концерт. Винятковим успіхом України є цьогорічний диригент бенду. Ним став композитор Ігор Стецюк. Професор Національної музичної академії імені Петра Чайковського є автором усіх композицій, що звучали в гастрольному турі. Їх слухали в Данії, Польщі, Німеччині, Чехії, Австрії, Словенії, Угорщині та Словаччині. Останній концерт туру пройшов у столиці України. Європейська мовна спілка – найбільша асоціація мовників у світі. Ми заснували не один подібний мистецький проєкт. Серед них «Новий талант», «Оперні сезони», «Пісенний конкурс Євробачення». Ми раді цього року концерт Європейського джазового оркестру почують не тільки в Європі, але й у всьому світі. Українським глядачам концерту пощастило більше за інших. Тільки в нас до європейського джаз-бенду приєднався симфонічний оркестр Національної радіокомпанії України. Таким чином, у нас звучав сучасний джаз-рок з елементами симфонізму. Наше спільне життя в європейській мовній спілці дозволяє нам справді якісь створювати нові продукти. Ми співпрацюємо в ефірах, і ви це чуєте, ми співпрацюємо в мистецьких акціях, ми створюємо нову якість, і ми якось намагаємося жити для загального добра. І врешті наповнюємо абсолютно абстрактні речі, такі як професіоналізм, такі абстрактні поняття, як взаємна допомога, або не побоїмося цього словосполучення європейська інтеграція реальним змістом. А вокалістка Кадрі Вурен з Естонії зачарувала зал своїм емоційним і чистим виконанням. Вона, як і всі інші музиканти, виклалася на повну. У всіх учасників був подвійний стимул – вдячна публіка і присутність на концерті джазових продюсерів, представників провідних радіокомпаній світу. Для музикантів це величезний шанс. Проте вони вже переможці. Їх почули в Європі, а вже незабаром Європейська мовна спілка транслюватиме їхній концерт на весь світ.